Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайв. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я розповім оперативну інформацію по Бахмутському напрямку на 10 травня. Дуже багато інформації в інтернеті, що там у нас там перемога, там щось ми все забираємо, ми перемагаємо і так далі. Ну, я тільки що дав інтерв'ю спеціально для Еспресо ТВ для того, щоб розповісти, як дійсно проходять бойові дії у Бахмутському напрямку, що у нас за день сталося. Вчора я все розповідав, трохи змінилася ситуація, то давайте зараз послухаємо, що я розповів для Еспресо ТВ. Ну, ми будемо зараз долучати до нашого марафону Андрія Бабичева, військовослужбовця 93-ї бригади «Холодний Яр», який зараз перебуває під Бахмутом. Ну і, відповідно, будемо розпитувати пана Андрія про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту. Слава Україні, пане Андрію! Просимо вас поділитися найсвіжішими новинами з Бахмута. Героям слава! Ну, всіх цікавить, що у нас з підступочками коїться. Бо всі вже розказали, що там у нас велика перемога, там щось іде. Ну, хочу сказати, що всі не думали, що це дійсно якась велика перемога, бо це звичайні контратаки, які йдуть по всій лінії фронту. Так, 3-я штурмова бригада зробила такий бросок, але хочу сказати, що це не було вчора, там це все йде запізненням, щоб не інформувати ворога. І так як всі казали, що там 3 на 2 кілометри просунулись, то я завжди кажу, що коли у нас іде контратака, то не треба це розповідати, що це ми щось захватили, бо крім того, що ми вигнали від тіля ворога, потрібно там ще закріпитись та відразити кілька атак від ворога. То на сьогоднішній час в районі Ступочок під нашим контролем підвищилась територія шириною у 2 кілометри і вглуб у 1,5 кілометра. Це щоб розуміли. І сказати, що ми там десь перемагаємо, то це не так, бо я зараз розповім, що коїться у нас далі у Бахмуті. Так, підступочками ми збираємося відрізати Клішню праву на півдні для того, щоб вирівняти фронт. Але у самому Бахмуті у нас ще теж є 5-та штурмова бригада, яка з правої сторони від коледжа індустріального, вона просунулась на 100 метрів, відбили кілька будівель. Але з лівої сторони цього коледжу ворог прийшов теж на 100 метрів, але у приватному секторі. І в районі Хромового ворог прийшов теж на 50 метрів. То казати, що ми перемагаємо, то можна порахувати. Там ми взяли, там ми втратили територію. Пане Андрію, ну ми далекі, так би мовити, від надмірного оптимізму, тому що бої пекельні, бої надзвичайно складні, але з другого боку розуміємо, що наше населення потребує тих чи інших позитивних сигналів. І розгром ворога, його оперативних підрозділів під Ступочками якраз, певно, є тим сигналом, на який чекали наші цивільні співгромадяни. Про важливість Ступочок хотів би вас розпитати. І загалом, що собою являє оця от погромлена дещо 72-га бригада російських інтервентів? Ну, хочу сказати, що дійсно всі хочуть перемоги, але перегибати палку не треба, бо це, і ще раз кажу, це не перемога. Це йде планові дії штурмових бригад, яких у нас тут дуже багато. У них є техніка закордонна, і зараз ми бачимо, як все ефективно воно і йде. Чому розбили цю групу з 72-ї їхньої там бригади? Хочу сказати, що це вже у них іде
регулярна армія. У них типа ротації було з вагнерівцями, і вони більше регулярну армію Росії туди випихають. Але ми всі знаємо, що це звичайні мобілізовані, в принципі, як у нас, це звичайні люди, і ніхто з них не військовий. Але з нашої сторони хлопці вже з досвідом і знають, за що вони йдуть, а тут вони бачать, що просто вибивають російську армію і косять наші професійні вже мобілізовані. Тому вони тікають, ніхто не хоче помирати просто-напросто. Вони бачать, що від тіля ніхто не вертається, особливо вагнерівці. Вони бачать, що туди заходять, а назад вже ніхто не повертається. Туди тільки посилають, назад ніхто не виходить. Тому вони вже, може, щось у них у мозгу включається, і вони бачать, що не треба йти на рожон і просто вкладати своє життя ні за що. Пане Андрію, а пролийте, будь ласка, трошки світло на історію, про яку розповів Пригожин, бо вірити вагнерівцям, а особливо їхньому ватажку, не завжди можна. Йдеться про загибель українських військовополонених, які залишалися в околицях Бахмута. Чи справді це так? І чи правда, що загинули наші хлопці через те, що їх неправомірно і невідповідно до Женевської конвенції утримували вагнерівці в місті, яке є небезпечне для життя і яке не відповідало правилам воєнного часу? Ну, ви знаєте, що на заборах теж багато що пишуть, і не треба слухати Пригожина, тим більше його цитувати, і він цього і добивається, щоб його по максимуму всі про нього розказували і показували. То я вважаю, що не треба Пригожина слухати, і скільки разів його заяв, все нічого, це фейк. Він свій театр там розгортає, все розповідає. Він готує плацдарм для того, щоб відійти і потім сказати: а ось бачите, а я вам казав. Тобто він свою лінію гне і розповідає. Ну, це не є дійсність про те, що він розповів про наших військових. То такого не було. Тож дякуємо за те, що підняли насправді настрій, і це втішні новини, бо нікому би не хотілося, щоб гинули наші хлопці. Але ще одне запитання, власне, щодо смерті. Вчора під Бахмутом загинув 32-річний журналіст агентства АФП Арман Солдін. Скажіть, будь ласка, чи там, біля вас, неподалік, багато перебуває журналістів, волонтерів, тих людей, які допомагають, підтримують військовим і розповідають про війну? Волонтерів немає, волонтери тільки приїжджають, привозять продукти і зразу від'їжджають, або ми їх зустрічаємо на небезпечній території. Журналістів закордонних багато, вони приїжджають до нас, і ми їх супроводимо на лінію вогню, на батареї. До нас приїжджали і зі Швеції, і з Франції, і фотографи, відеооператори, їх багато, але є втрати і журналістів, бо як журналісти вони хочуть засняти в самих пекельніших місцях, але це дуже небезпечно. І журналістів дуже багато вмирає саме навіть не на нулі. Пане Андрію, хотіли би вас розпитати, яка західна зброя найкраще себе зараз зарекомендувала у бахмутських боях? Так, і можливо, що, на вашу думку, на якій зброї саме нашим союзникам варто було би робити додатковий наголос? Йдеться про постачання нам. Ну, це артилерія, в першу чергу, любої модифікації артилерія, і головне, побільше снарядів, бо ворог, як би не було, але превосходство у нього як кількості артилерії, вони самі виготовляють собі снаряди, вони доставляють ці снаряди, у них набагато більше живої сили, і це потрібно все враховувати. То нам потрібно більше артилерії, більше снарядів, а для штурмових бригад це більше
броньованих автівок, БТРів, БМП для того, щоб ефективніше штурмувати та зберегти свій особистий склад. Це що потрібно прямо зараз. Артилерійський чи мінометний паритет? Як виглядає ситуація? Ну, тому що ворог, я не знаю, чи він давав фальшиві сигнали, чи вони мали справді якісь проблеми з боєкомплектами. Ну, але всі чули їхні заяви. Наразі ми бачимо, що на полі бою це не відбивається безпосередньо, так, тому що вони надзвичайно активно використовують і артилерію, і міномети різних модифікацій, різних калібрів. Отже, пане Андрію, розкажіть, будьте добрі, що зараз з тим паритетом? Ну, як я казав, що слухати, що вони розповідають, що вони там чогось не вистачає, не треба, бо у них боєкомплекти усі є. У них є снаряди для артилерії, у них для ракетних установок є, все є, і все, коли потрібно, вони роблять дуже сильний шквальний вогонь, як по місту, так і по посадкам, де знаходяться наші війська. І коли їм дійсно потрібно десь щось продавити, то вони дуже щільний вогонь роблять зі всього, що є. Також вони вже почали використовувати танки. Там 1, 2, 3 у них виїжджає і працює по нашим позиціям у самому Бахмуті. Ми їх вилавлюємо, розбиваємо, але всі танки за ними не вгонишся, бо вони роблять там 5 вистрілів і швиденько тікають далі. То у них боєприпасів достатньо, і піхоти теж достатньо, то Модифікація треба танків. воювати. Якими бронемашинами найчастіше послуговується ворог? Ну, те, що ми бачимо, це тільки танки, вони у самому Бахмуті. А які саме танки? Т-90, Т-64? Не видно, якість трансляції слаба, то ми не можемо определяти, які там танки. В принципі, нам все одно. І хлопцям, які сидять там на позиціях, і коли танчик стріляє, то у них снаряд однаковий. Там Т-34, Т-90. Це дуже руйнівна сила і небезпечно дуже для усіх наших військових. То нам марка взагалі пофіг. Пане Андрію, в мережі з'явилося відео того, як ЗСУ виявили і знищили російський сучасний танк Т-90М «Прорив». І, власне, пишуть наші колеги, що, судячи з усього, з емблем, які помітили, цю роботу виконали фактично ви, воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Розкажіть, будь ласка, детальніше трошки, як це було, що це було? Так. Виїхав танк і почав стріляти по нашим позиціям. Почала працювати по ньому артилерія наша, але він почав тікати і застряг. Почали по ньому стріляти, і він як заговорений, вокруг нього снаряди ложились повністю. Оттуда втік особистий склад. Його він застряг, і потім вже дроном камікадзе його добили. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Бабичев, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр», перебуває зараз під Бахмутом. Ось така ситуація у нас на Бахмуті. Хочу сказати, що не треба чекати швидкої якоїсь перемоги, не треба з кожного пука робити переможні новини. Все йде своїм чередом, все працюється і все робиться для того, щоб ми саме перемогли. І коли ми вже будемо на якійсь стадії, що ворог буде просто тікати, і ми будемо його доганяти, от тоді я вам вже скажу, що це дійсно вже перемога близько. А так ідуть звичайні контратаки, відбиваються деякі позиції для того, щоб полегшити перебування наших солдатів у самому Бахмуті. То ми продовжуємо боронити нашу країну. Дякую всім, хто допомагає Збройним силам України, донатить, присилає все необхідне. Не зупиняємося, бо зараз ми стоїмо на
такому порозі, де потрібна максимальна підтримка усіх мешканців України, закордонних наших партнерів для того, щоб ми все-таки перемогли. Ми не можемо втратити цей шанс, і нам зараз потрібно саме разом усе робити. Ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.